Друзі, усім доброго раночку! Сьогодні 19 грудня, найсвітліше свято, День Святого Миколая. І ми починаємо гастрошоу «Гурманія», як завжди, о 10:30 на телеканалі «Вітер». І поруч зі мною знаходиться мій новорічний товариш. Це Сергій Богданов, брендшеф мережі закладів у нашому місті. Всім привіт. Сереж, доброго раночку привіт. Тобі. Ну що, давай розпочнемо з того, що привітаємо усіх і дорослих, і дітей з таким класним святом. Да, всіх з праздником, щоб завжди було всіх там прекрасно. Там. Діти отримали кожен рік мільйон сладких подарунків і вкусності від родителей. І не тільки діти, але й дорослі за свою гарну поведінку, скажімо так. Так, ну що, будемо починати? Що сьогодні готуємо? Ми готуємо сьогодні курячу помазуху з томатно-лаймовим варенням. Друзі, да. Ми продовжуємо наші новорічні рецепти, це вже друга програма, і я вам скажу, що це рецепт буде такий унікальний, смачний, і ви зрозумієте, чому. Що нам потрібно для приготування цієї страви? Нам нужен пармезан, но я його вже натер. Угу. Сахар, помідори, лайм, морковь, лук, вода, печень, сливки, молоко і сливочне масло. Ну, в принципі, там все дуже просто. Угу. І все. Друзі, обов'язково хочемо подякувати нашому головному партнеру, тому супермаркету, де ми завжди купуємо свіжі овочі та фрукти. І не тільки. Це Файномаркет. До речі, ми вітаємо Файномаркет, найкращий супермаркет біля вашого дому, з тим, що вони отримали третій рік підряд народний бренд. А це є народний супермаркет. Вітаємо! Файномаркет – це магазин у кожному мікрорайоні, тому добре сусідство з ним порадує всіх. Зручне розташування супермаркету допомагає швидко зробити закуп продуктів, що зроблю і я. Перед програмою купую усе необхідне. У Файномаркеті завжди свіжі фрукти та овочі і величезний їх вибір. До речі, супермаркет представляє власні торгові марки, такі як «Мила Пані», «Вигідно» чи «Люксбері», мука, зелень, сухофрукти, масло, молоко, крупи, снеки та багато іншого. Усі ми любимо знижки, тому у вівторок та середу справжні м'ясні дні у Файномаркет і діють знижки на усе м'ясо. Всі знають, що за свіжим, запашним та ароматним хлібом тільки у Файно, адже у супермаркетах є власні пекарні. Покупки покупками, а спробувати смачну, ароматну та свіже змелену каву з кавомашин ви точно повинні. У мобільному додатку Файно можна переглядати актуальні акційні пропозиції, накопичувати бонуси та розраховуватися ними. Зручно та економно. Начнем мы с тобой с варенья. В принципе, оно готовится дольше, потом мы будем зачищать пока печень, варенье уже будет готово. В воду ставим и кипятим, а в помидорах делаем надрезы крест-накрест. Блін, це так круто, прям томатно-лаймове варення буде. Да, я ніколи про таке не чула. Це ти сам, ну, якось вигадав цей рецепт, сам придумав? В принципе, с вареньем экспериментов очень много. Можно там с того же кабачка, с цукини сделать варенье без, ну, без проблем. Там, помидор, да, как-то взял, просто соединил ингредиенты. Получилось вкусно. Угу. Як ти, до речі, привітав дітей зі святом? Встиг зранку? Конечно, конечно. Все как по стандарту. Под подушку, все дела. Вони діти чекали проснулись. Цього моменту? Конечно. Засипали, все там придет. Николай, да, конечно, прийшов к каждому. Знаєш, я завжди так люблю слухати твої історії про дітей, як вони чекають цього свята. Але вони вірять, да, у Святого Миколая, да, що він да, є. Ще вірять. Не запитують там, тато, скажи, ну він є чи ні? Чи ти мені це не все вірять, сам кладеш? Ждуть, вірять. І понимають, що він де-то є. А ти їм говориш, що будеш себе класно і правильно, і добре вести, то отримуєш подарунок від Миколая. Естественно. Говориш? Ну, конечно. І вони ну, одразу так починають, все-все-все, будемо до 19 числа себе класно поводити. Та не тільки, весь год. Отак батьки користуються цим святом.
Так, нам треба, щоб вода наша закипіла, да, так? Так, щоб ми збланширували помідор. Бланшируємо, удаляємо кожицю, нарізаємо і далі ми робимо варення. Поки можеш зайнятися теж лаймом, срізаєш з нього цедру. О, я так і ніколи цедру не робила. Обов'язково. Ти впевнений, що мені треба це робити? Так, учимося. Цедру мелко нарізаєш, предварительно. Ще й нарізати її треба? Звісно. Щоб вона дала вкус і аромат свій. До речі, друзі, сьогодні курячу помазуху з томатно-лаймовим варенням ми будемо готувати, як ви вже помітили, позаду, у першій міській реберні. А от Сережа, поки я буду нарізати, він розкаже за заклад. Перша міська реберня – це, в принципі, таке мужське заведення, але тут є дуже багато блюд, які підійдуть і мужчинам, і жінкам, і дітям. Тот же самое мороженое с беконом, наш хит всех выпускных, ребра обжаренные на дровах, вырезка, обширное меню. Впрочем, можна давай, приходити. Давай, може, одразу скажемо, що перша міська реберня – це не львівська реберня. Ні, це не франшиза львівської, щоб люди не плутали реберні, тому що дуже багато задають вопросов. Говорять, що у нас там, в принципі, ребра схожі з ними. Да, в принципі, поставщик ребер один і тот же, но мясо на ребрах остается только межреберное. Нет вот этого жира, сала, и мы их обжариваем исключительно на костре. Ну, а ти мені скажи, от вдома на новорічний стіл або на різдвяний приготувати цю страву, воно стане таким головною стравою на столі? Да, усім да, сподобається? Да, буде хітом. Всіх, ну, як стандарт, да, всі вже там, ну, в принципі, люди переходять потихоньку на нові формати празднування Нового року, тобто не накупаються там мільйон продуктів. Да, ти знаєш, я це помітила, да. І готовлять там исключительно какие-то легкие закуски. Сейчас мы нарезаем помидор крупно, удаляем сердцевинку и закидываем в сотейник или в кастрюльку, кому как удобно, тушиться наше варенье. Удаляем сердцевинку, может уже удалять на тех помидорах, и нарезать их крупным кубиком. Так, добре. Пополам сердцевинку, она нам не нужна. И, в принципе, на 4-5 частей. Ой, нарезка, знаєш, хаотична, тому що воно розтушиться. Слушай, я навіть не думала, що так швидко зробиться це варення. Один, ні, два, ну, все. Підготовка швидка, тушення довге. І ще чуть-чуть мельче. Ми все потім далі з'єднуємо всі інгредієнти і просто тушимо варення. Так, то, що нарезано в сотейник. Вместе с лаймом. А, и лайм одразу? Да, да. Чтобы у нас был такой аромат, запах всего лайма. Сахар. Сахара в пропорции, если там идет полкилограмма помидор, то 300-350, все в зависимости. Ой, слушай, от людей, так сахара. Ну, ты прям варенье хочешь, чтобы это варенье прям солодкое, будет солодкое? Ну, как варенье, конечно. По-другому никак. І додаємо воду. Слухай, мені прям вже цікаво, що це вийде, бо я у реберні ще не встигла скуштувати цей рецепт. Ну, мені зараз прям вже цікаво, що буде. Зараз ми чекаємо, поки наша закипить заготовка, і оставляємо на 40 хвилин на медленному огні. Воно повинно бути такою густою консистенцією, да? От да, прямо, да. Як прямо як варення. Оно быстро закипает, и сразу же снимаем на самый медленный огонь и оставляем на 40, можно даже на 50 минут, плюс-минус, зависит от помидор. Наша задача, чтобы помидор растушился полностью.
Друзі, поки ми чекаємо наше варення, я пропоную згадати минулу програму «Новорічні закуски з баклажанів». І запитання було, яка вага найбільшого баклажану у світі? Отже, беру у руки мобільний телефон, заходжу на фейсбук-сторінку «Файномаркет». І правильна відповідь була 1,5 кілограми. Отже, Анна Патаніна правильно і першою відповіла на це запитання. Пані Анна, ми вас вітаємо, і представник «Файномаркет» з вами зв'яжеться, нарахує 100 бонусних балів. Дякуємо вам. Привіт, сусіде. Давай зустрічатися частіше. Вранці приходь за свіжою випічкою. Смачно. Заходь по м'ясо. У мене тільки-но охолоджене найсвіжіше. Я завжди поряд, сусіде. Так, смотри, 40 минут у нас пройшло. Получился вот такой джем. Томатно, лаймовий джем. Оставляємо ми його оставати. Я не вірила, що таке вийде, але воно реально вийшло. Оставляємо оставати його і займаємося, в принципі, основним нашим продуктом. Нарешті. Помазухою. Надо зачистити лук. Ну ні, ну будь ласка, ну Сережа, ти ж знаєш, тільки на цибулю, ну будь Хорошо, ласка. Хорошо, нарізай морковь. І, ну тільки не морква, ну, будь ласка. Вибирай, або лук, або морковь. Хай буде морква. Що мені з тобою робити? Хаотично нарізай, в принципі. Як хочу. Колечками нарізай. Щось сильно дуже просто. Мій улюблений субпродукт – це печінка. І моя найулюбленіша страва – це паштет із печінки. Тому що одразу ця страва мені нагадує мою бабусю, бо вона постійно любить робити такий паштет. От. І... Ти знаєш, багато дуже я читала в інтернеті суперечок з приводу того, чи корисний, чи ну, коли ти робиш паштети з печінки, чи залишає корисні властивості печінка. Какую-то часть, любой продукт вообще какую-то часть оставляет за собой полезных веществ после приготовления. Главное не переварить, не пережарить или там не передержать на сковороде. Нормально? Так, да, отлично. Для паштета саме раз. Взагалі паштет – це дуже зручна страва. Ох, чому? Сережа, як ти думаєш, чому? Що я хотіла сказати? Дуже зручна страва. Чому? Тому що вона храниться довго. О, зрозуміло, да, одразу? Я говорю як господиня, а він говорить як бренд-шеф. Бо її можна наповнювати у корзинки, я маю на увазі паштети з печінки. Можна робити оладушки, наприклад. І конфети Рафаела можна зняти. Ну, сьогодні у нас будуть конфети Рафаела. Серйозно? Да. Багато знайомих, які говорять, ой, субпродукти, та ні, що з ним там можна. Ти вживаєш печінку? Субпродукти – це взагалі хіт, який я обожнюю субпродукти. Нисходящий тренд, він вже починає набирати заново обороти. Субпродукти, серця куріні, печень куріні, желудки куріні. Ну, по-перше, вони недорогі, ну, і з них можна приготувати реально дуже багато страв, смачних страв. Да, многие просто ошибаются в том, что вот все, субпродукт это ж невкусно, это ничто, ну, типа, можно не использовать. А это вкусно, это классный продукт, который можно готовить в любое время года, он не демисезонный, постоянный. А ты любишь починку? Конечно. Часто ее вживаешь? Да, довольно-таки часто. И сердца куриные, и печень. От, народ, я вам скажу, якщо от ви зараз дивитесь і думаєте собі, ой, печінка, що там та печінка? По-перше, вона допомагає роботі вашого шлунку, допомагає при роботі головного мозку, допомагає підіймати гемоглобін, допомагає підіймати і зберігати нервову систему. Ну, тобто, подумайте, скільки багато властивостей вона дає. І якщо, наприклад, у вас безсоння, її можна вживати, і тоді не буде цього. Смотри, добавили печень, солим сразу її. І быстренько обжарюємо її для дообразування корочки. І далі заливаємо її тушитися. Тобто спочатку ми готуємо так, наче її обжарюємо. Так, да, так. Спочатку обов'язково. Ми слегка спасірували морковь, лук, добавили печень. И перемешиваем для того, чтобы она не стреляла. Она очень любит часто стрелять. Угу. Поэтому нужно ее сразу же Ой, и перемешивать. Ой, ты так классно робиш? Можна я? Попробуй. Если будет на тебе, я не виноват. Зараз. Ну, почти.
Майже, майже. Ти краще роби, да. Все очень на просто. Це все. І все дуже легко перемішується. Просто ну що, тоді чекаємо? Обжарюємо, да. Ні, вже, в принципі, ми будемо заливати молоко і сливки для того, щоб вона тушилась. Уже будемо чекати, поки вона не протушиться. В принципі, вона вже обжарена. Я так розумію, що фішка у цій страві залити молоком та вершками? Практично, так. Да. Но мы еще немножко добавим. А вона не буде добавим... занадто жирною? Нет. У нас большая часть идет молока. Ну, около там 200 грамм. Сливок идет вообще очень... Сколько відсотків? От 30 стартуем. Там чем выше, тем лучше. И сливок грамм 50-60 в заготовку для тушения. И потом еще, когда будем блендерить. И немного воды. Для того, чтобы печенка протушилась хорошо. Добавили воды, перемешали. Я уже посолил, в принципе. И это все действие у нас тушится до полного приготовления. А дальше уже будем ее опускать в блендер. И доводить до конца. Mm-hmm. Все, теперь ждем. Поки протушиться печінь. А якщо не хочете готувати вдома цю страву, можете замовити або скуштувати у першій міській роберні. Сьогодні готуємо новорічну страву, куляча помазуха з томатно-лаймовим варенням. Ну що? В принципі, наша печень протушилась, ми її зараз будемо перебивати в паштет і додати ще кілька інгредієнтів. Беремо наш блендер, виливаємо нашу заготовку туди, потихонечку. Да, давай, давай, не поспішати, часу у нас ще багато. Ні, там ми Я погоджуюсь. Все быстренько сейчас сделаем. Будем несколькими частями просто сейчас вот сделаем первую часть. Круто, что там є сік з цієї страви, тому що, да, да, паштет не буде дуже сухий. Не надо вытушивать его полностью, потому что, ну, будет реально сухо, а если добавлять уже потом молоко и сливки, это будет слишком жирно. Опустили часть нашей заготовки в блендер сливочного масла. Я беру примерно грамм 100, но нам надо пополам его разделить, половину сюда. И еще немножечко сливок, грамм 30-40. Это для кремовости, для хорошей консистенции. И перебиваем. Ой, какой колер красивый! Смотри, наша заготовка уже перебилась. Мы сейчас еще ну, вторую часть будем делать. Это мы отправляем в остываем. Остывает в холодильник на 3 часа, и дальше мы уже будем делать, сервировать наше блюдо. Итак, мы взяли с холодильника уже заготовку нашу. Я уже готова предварительно. Куштувати. Нет, еще рано. Ты можешь Шкодом. Пока по чайной ложке откидывать сюда в сыр прям штук 6-7, да. А я пока обожгу булочку, да. О, боже мой. А я пропоную краще, поки оце Сережа це все робить, відкрити нашу постійну рубрику від головного партнера нашої програми «Файно Маркет. Добрий сусід». Запитання буде от дійсно дуже простеньке, треба просто скористатися нашим рецептом і приготувати його вдома. А це означає, що написати на сторінці Facebook «Файно Маркету», скільки інгредієнтів нам потрібно було для приготування цієї страви. Хто першим та правильно відповість на це питання, отримує 100 бонусних балів від «Файно Маркету». Страву скуштуєте, приготуєте, ще й 100 бонусних балів. Привіт, сусіди! Давай зустрічатися частіше.
Вранці приходь за свіжою випічкою. Смачно. Заходь по м'ясо. У мене тільки-но охолоджене найсвіжіше. Я завжди поряд, сусіди. Так, просто булочку опускаємо. Приготували, варення приготували. Булочку, якщо вдома є газова плита, можна її обжечь на газовій пліті, буде як на кострі. А можна її просто кудись покласти і засушити, як сухарі. Можна і так. Хто як любить. І от наші конфети Рафаела, видиш? В пармезані в виді курячої помазухи. Можна дітям давати під видом десерта. 100% оцінять. Ну, даже це на красиво Николая виглядає і смачно. Тобто можна прямо на новорічний стіл зробити таку гору цукера Рафаелу? Да, да. Пускай всі думають, що це буде какие-то конфеты, сладости. И все не будут есть, и залишат эту страву до чая, а там скуштовали, а там не то. Не, ну надо сказать будет попозже, что это все-таки соленая еда. Это пармезан у нас, это правильно? Пармезан, да. Можно использовать, в принципе, любой сыр. Там, парменталь, пармезан, еще там, ну, ряд сыров, твердые сыры, которые можно, в принципе, рассыпчатые. И более сухие, с выдержкой. Если делать конфеты, то обязательно надо с холодильника, потому что ну, он будет более упругий. А если подтает, то будет неудобно лепить сами заготовки. Ну, я скажу вам так, що це дуже незвично, тобто, можливо, до такого паштету ми і звикли, і кожна господиня хоч раз у житті, але його готувала, а ось такі цукерки, це дійсно буде дуже незвично для вашого новорічного столу. І, в принципі, присипаємо немного сиром зверху, щоб було казалось, що це там конфета Рафаела. Наше блюдо вже готове, ще додаємо, в принципі, соус, але ми його готуємо здесь секретно. Його не розкажемо. Да, але це дуже красиво. А я вам скажу, якщо ви хочете все ж приготувати вдома цей рецепт, ви можете купити усі продукти у файномаркеті. До речі, зараз новорічні знижки, файні продукти за файною ціною. Дивіться на жовті стікери, на жовті етикетки. Тому наша страва вже готова. Подивіться, яка краса. Обов'язково записуйте цей рецепт, коли будете дивитися нашу програму, паралельно відповідайте на запитання, коментуйте, можливо, напишете, який рецепт ви хочете, щоб ми ще приготували. Загалом, ми вас дуже любимо, ми вітаємо вас зі святами. А з вами сьогодні був Сергій Богданов і Катя Лунгу. Всім пока. Приємного смаку, бувайте!